Я коли приїхала спочатку, тут літають гелікоптери, літаки. Це було для мене дуже страшно. Олена з Кіровограда працювала у лікарні кілька місяців, фактично провела між роботою та бомбосховищем, куди постійно спускалася через обстріли. У жовтні нарешті наважилася приїхати до сина, який мешкає у США. Я прилетівши сюди, зайшла в Google, прописала «Біженці, допомога українцям» і одразу вийшла на цю організацію. Подзвонила, мене зустріли. Я англійську мову погано знаю, приїхала з сином. Влаштували на роботу, оформили всі документи. Якби не вони, важко тут, звісно. Організація ECDC – одне з агентств, які допомагають переселенцям із різних країн. Директор Сара Золло каже, що найбільше зараз потрібна допомога людям з України та Афганістану. І справа тут не тільки у фінансах. Наша основна мета – це допомога біженцям з усього світу. Головне – зробити так, щоб люди могли отримати найнеобхідніше для життя. Адже, знаєте, часто люди приїжджають сюди, і тут немає сім'ї, взагалі нікого немає. Тож перший їхній контакт – це ми. І наше завдання – переконатися, що у них є житло, що діти записані до школи, що медичні питання вирішені. Для роботи з біженцями, розповідає Сара, агентство наймає самих біженців. Люди отримують роботу, а заразом допомагають влаштуватися в США тим, хто, як і вони самі, втік від війни. Нічого не може дати таке відчуття комфорту та дому, як можливість говорити на рідній мові. Він тебе розуміє, він може сказати: «Є, я теж через це пройшов, і ось я тут». Саме так кілька місяців тому тут опинилась киянка Світлана Осауленко. В Україні вона працювала у громадській організації та займалася освітніми програмами, а в ECDC керує українським напрямом. Моя думка була знайти щось, де я могла би бути корисною українцям. І коли я почула про те, що будуть відкриватися такі програми, ну для мене це був просто знак долі. З початку повномасштабного вторгнення Росії до США, за даними Служби громадянства та імміграції, приїхали понад 82 тисячі громадян України, які скористались програмою U4U. Перший напрямок роботи агентства – це допомога з їжею, медициною, заявками на здобуття соціальної допомоги. Другий – допомога з роботою, написання резюме, пошук вакансій, підготовка до співбесіди. Ми також створюємо, так би мовити, спільноту українців, які приїжджають сюди і які вже тут були, для обміну досвідом, для того, щоб люди могли один одному порадити. Банківська система, припустимо, тут працює так. Вам потрібні такі-то документи, і якщо щось сталося, ось що ви можете зробити. Або, припустимо, як користуватися транспортом, як купити картку проїзду у метро або автобусі. І якщо ти приїжджаєш в Америку, Америка – це геть різне. І ти не знаєш, що почати. Ти читаєш ці в Фейсбуці ці пости, але у кожного свій досвід. І ти не знаєш, цей досвід буде правильний для тебе чи ні. Катерина поїхала з Києва з двома маленькими дітьми. Практично відразу після початку війни. Спочатку жила в Європі, а потім вирішила поїхати до США, де має близьку подругу. Знайшла спонсорів. Каже, такі агенції, як це, не дають опустити руки та допомагають пережити вимушений від'їзд. Коли я прийшла в це агентство, мені запропонували скористатися такими послугами, як навчання. Є курси при базі коледжу, які пропонують нам зараз, українцям, повисити, наприклад, свій рівень англійської мови чи освоїти якісь навички в тій чи іншій професії. І я вирішила вибрати англійську мову. Я ще не приступила, але я думаю, в кінці лютого я почну. Назар, який нещодавно вивіз сім'ю з-під бомбардувань у Нікополі, підтверджує, мова – це перше і головне, про що потрібно задуматися після переїзду. Резюмувати – це англійська мова, водійське посвідчення елементарно, да, там, щоб ти міг переміщатися. Ну і якась підтримка на перші часи. Тому що знаю велику кількість людей з тих, що приїхали сюди, незважаючи на те, що там країна прийняла, є якісь там якийсь фундамент для того, щоб люди тут адаптувалися. Є такі організації, якісь сірісі, які... але все одно людям важко, і велика частина людей хоче повернутися назад. Що те, що ми бачимо якоюсь червоною ниткою крізь усі історії, це бажання людей приїхати
і допомагати і один одному, і допомагати Україні. Ксенія Туркова, Олексій Зонов, Вашингтон.